Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Змін порядку розрахунків в інвалюті не буде. Верховна Рада провалила відповідний урядовий законопроект. Зокрема, у документі йшлося про скорочення граничних термінів зарахування експортної виручки зі 180 до 90 днів. В половину мали б зменшитися і строки повернення попередньої оплати з імпорту, теж до 90 діб. Водночас право коригувати терміни мало би перейти від Мінекономрозвитку до Нацбанку. Законопроект народним обранцям презентувала Наталя Яресько, очільниця Мінфіну, запевнила, документ допоможе зміцнити гривню. Проте більшість депутатів їй не повірили. За проголосували лише 162 народних обранці із зареєстрованих 326. Сьогодні на засіданні нашого комітету зранку було прийнято рішення підтримати у першому читанні ці зміни до закону. Потрібно і проводити валютне регулювання, але при цьому враховувати інтереси господарських суб'єктів, інтереси економіки для того, щоб економічні відносини не зупинились. Удар по девальвації, тобто воно б'є по експорту, воно навпаки зворотній ефект має. Не обійшлося у Верховній Раді і без бійки. Почубилися Олег Ляшко та екс-радикал Сергій Мельничук. Лідер радикальної партії оголосив колишнього однопартійця тушкою, бо той увійшов до групи «Економічний розвиток». Сутичка між ними переросла у масові бої без правил, тож спікеру Верховної Ради довелося передчасно закрити засідання. Проте бійців це не спинило. Із сесійної зали вони перемістилися в кулуари. В результаті нардепи не лише пом'яли одне одного, а й розвалили парламентський прес-поінт. Мельничук, тушка українського парламенту, восьмого скликання. В Україні стартує другий етап мобілізації. У Міністерстві оборони повідомляють, перший вже виконали на 90%. Загалом це вже четверта хвиля мобілізації в Україні. Призов розпочався 20 січня і триватиме 90 днів. Призвати мають близько 200 тисяч військовозобов'язаних. За даними Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генерального штабу Збройних сил України, перший етап четвертої черги мобілізації виконано на 90%. Наразі розпочинається другий етап четвертої черги – оповіщення. Три колони з озброєнням для бойовиків перетнули кордон Росії з Україною, повідомляють у прес-центрі антитерористичної операції. Найбільше бойовики скупчують техніку поблизу селища Тельманове Донецької області. Наразі там дислокується близько 20 танків та 30 броньованих машин. Недотримання бойовиками мінських домовленостей підтверджує і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні. Сепаратисти з Луганського угрупування ЛНР не допускають спостерігачів місії до остаточних пунктів базування важких озброєнь. Євросоюзу слід утриматися від передчасного оптимізму. Про це президент Петро Порошенко застеріг главу Європейської ради Дональда Туска під час телефонної розмови. Політики обговорили ситуацію на Донбасі та режим припинення вогню. Повного завершення бойових дій та 100% відведення важкої техніки поки не досягнуто, наголосив Порошенко. І додав, старий світ має продовжувати впливати на підписантів мінських домовленостей, аби повністю втілити мирний план у життя. Окрім конфлікту на Донбасі, президенти обговорили можливість проведення в Києві саміту Україна-ЄС наприкінці квітня. Канада може запровадити нові санкції проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Роб Ніколсон на зустрічі із французьким колегою Лораном Фабіусом. Мовляв, Отава має принципову позицію щодо суверенітету та територіальної цілісності України. Нагадаю, про посилення санкцій говорять і в Сполучених Штатах Америки, зокрема разом із міжнародними партнерами. А нові переговори лідерів України, Росії, Німеччини та Франції можуть відбутися 6 березня. До Берліна колег запросила канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Нагадаю, окрім цієї можливої зустрічі президентів, відбудуться консультації на рівні міністрів закордонних справ України, Росії, Франції та Німеччини. Говоритимуть про відправку на Донбас миротворчої місії.
«Газпром» і «Нафтогаз» домовилися про безперебійне постачання блакитного палива на тристоронніх переговорах у Брюсселі. Про це заявив віце-президент Єврокомісії з питань енергетичного союзу Маро Шевчович. Київ та Москва пообіцяли виконувати всі умови зимового пакету, за якими «Нафтогаз» передплатить необхідний йому обсяг пального, а «Газпром» зобов'язується безперебійно постачати щодоби 114 мільйонів кубометрів до кінця березня. Я задоволений тим, що нам удалося гарантувати виконання умов зимового газового пакету. Це означає, що Україна не залишиться без газу, а Європа вчасно отримуватиме блакитне паливо завдяки безпечному транзиту. По завершенні дії зимового газового пакету Київ може розраховувати на знижку. Про це заявив міністр енергетики Олександр Новак. Вартість тисячі кубів у літньому пакеті залежатиме від ціни на нафту на світових ринках. Це питання обговорять на наступному раунді переговорів, які заплановані на кінець березня. І гривня зміцнює свої позиції. НБУ підвищив офіційний курс нацвалюти на понад 2 одиниці до 24 гривень 82 копійок за 1 долар. Дорожчає гривня і на Міжбанку. Там за 1 долар сьогодні дають 25 гривень проти 27,5 напередодні. Євро ж торгується по 27 гривень 95 копійок. Україна посіла четверте місце в рейтингу 15 найбільш нещасних економік світу. Такі дані дослідження агентства Bloomberg. Аналітики склали так званий індекс нещастя на поточний рік. І згідно з прогнозами 2015-го безробіття в Україні може зрости до 9,5%, а інфляція – до 17,5%. Лідер у списку постраждалих від економічної скрути – Венесуела. Слідом за нею – Аргентина та Південноафриканська республіка. Увійшла до переліку і Росія, яка посіла 7-му сходинку. Серед країн-членів Євросоюзу до переліку також потрапили Греція, Іспанія, Хорватія, Португалія, Італія та Словаччина. В Україні створять конституційну комісію. Відповідний указ підписав Петро Порошенко. Новий орган покликаний стати допоміжною ланкою при президентові і стежити за дотриманням основного закону держави. Склад комісії затверджуватиме особисто український керманич. Він вже запропонував очолити відомство спікеру Верховної Ради Володимиру Гройсману. І Петро Порошенко нагородив Бориса Німцова орденом свободи. Про це повідомили у прес-службі глави держави. За нашу і вашу свободу це гасло стало девізом Бориса Юхимовича, заявив президент. Світла пам'ять загиблому другу України. Сьогодні у Москві відбулася панахида за убитим 27 лютого опозиційним політиком. Попрощатися з Німцовим прийшли тисячі людей. І з-поміж інших – міністр закордонних справ Литви Ліна Сінкевічус, мер Риги Ніл Ушаков та посол США в Росії Джон Тефт. І на цьому у мене поки що все. Ще більше новин є на нашому сайті. Його адреса fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими, побачимось.